Bonjour, mes amis! Enchantée de vous voir! Вітаю всіх на занятті французької. Unité 4, leçon 39. Продовжуємо вивчення 4-го розділу. Nous allons au magasin. Leçon 3. І, як завжди, заняття починаємо з повторення лексики, яку зустріли на минулому занятті. Traduisez les mots. Перекладіть слова. Продукти, їжа. Une alimentation, продукти. Des produits, борошно. La farine, сметана. La crème, ковбаса. La saucisson, персики. Les pêches. Горщик, банка, ваза, посудина. Un pot, коробка, ящик, банка. Une boîte, плитка. Une tablette, шматок. Un morceau. Сплачувати. Payer. Я сплачую у касі. Je paye à la caisse. Це дорого. C'est cher. Це недорого. Ce n'est pas cher. Покупка. Un achat. Купувати. Acheter. Робити покупки. Faire les courses. Сьогодні у нас лексичне розмовне заняття. Je parle français. Будемо працювати із текстами та виконувати лексичні вправи, щоб збільшити ваш лексичний запас за цією темою. Починаємо. Exercice 1. Trouvez l'intrus. Знайдіть зайве слово у кожному рядку. Читайте слова разом зі мною та знаходьте зайве. Le jus de fruits, l'eau, le magasin, le lait, le yaourt. L'intrus, c'est le magasin. La carotte, les fraises, le chou, la tomate, le concombre. L'intrus, c'est les fraises. La pomme, le croissant, la banane, le citron, les cerises. L'intrus, c'est le croissant. L'orange, le radis, l'abricot, les pêches. L'intrus, c'est le radis. La boulangerie, la crèmerie, l'épicerie, la saucisson, la charcuterie. L'intrus, c'est la saucisson. Тренуємося далі. Exercice 2. Працюємо над технікою читання та промовою. Зверніть увагу, всі виділені літери та буквосполучення передають звук «е». Отже, lisons le texte. Répétez après moi. Regarde, dans cette assiette, il y a de belles fraises. Tu aimes les fraises? Moi, j'aime beaucoup les fraises. Et ma maîtresse, mademoiselle Bonnet, aime les fraises. Elle aussi. Elle en achète 1 kilo pour elle et pour sa mère. Derrière la maison de mademoiselle Claire, il y a une chèvre. Elle s'appelle Noël. La chèvre dit « bé, bé ». Moi aussi, je voudrais des fraises. Des fraises grosses et belles. Ma chère Claire. Comme elles sont belles. Les fraises rouges dans cette assiette. Попрацюйте цим текстом ще самостійно. Удосконалюйте свої навички читання та промови. Exercice 3. Parlons français.
Ситуативний діалог. Ми зараз з вами розглянемо цей діалог, прочитаємо, зробимо переклад, а потім самостійно вам потрібно буде його відтворити, розіграти по пам'яті, не підглядаючи в цей текст. Уявляйте, що ця ситуація реальна та тренуйтесь, розмовляйте французькою. Parlez français. Отже, перше речення я перекладаю, читаю, а ви повторюєте. Дайте, будь ласка, вишні. Яка ціна? Je voudrais des cerises, s'il vous plaît. Quel est le prix? 3 євро за кошик. Ще щось. 3 euros la barquette. Et avec ça? Мені потрібна вода. Je voudrais de l'eau. Вона скільки коштує? Elle est à combien? Ви бачите ще одну конструкцію, як можна спитати ціну. Elle est à combien? 7 euros 6 bouteilles. Та пачку пасти, будь ласка. Un paquet de pâtes, s'il vous plaît. Це буде євро 20. Ça fait 1 euro 20. Ça fait 1 euro 20. Добре, bien. А ще дайте мені шматок сиру. Et encore, donnez-moi un morceau de fromage. Et encore, donnez-moi un morceau de fromage. Il coûte combien? Il coûte combien? Ще одне питання, як спитати ціну. Il coûte combien? 9 euros le kilo. Дякую, це все. Merci, c'est tout. Повторимо ще раз, як можна спитати ціну. Quel est le prix? Elle est à combien? Il coûte combien? Різноманітнюйте вашу мову. Використовуйте різні конструкції. Exercice 4. Dites le prix des produits. Скажіть ціну на продукти. Ви бачите 4 продукти, їх ціну. Побудуйте речення. Вони повинні починатися словами. Le lait, ça fait. А далі ціна. Ви бачите новий продукт. Le miel. Le miel. Мед. Le miel. Le miel, ça fait. Le lait, ça fait. La viande, ça fait. Les légumes, ça fait. Тренуйтеся, будуйте свої власні речення. Бажано цю вправу виконати також письмово. Exercice 5. Le texte. Це основний текст сьогоднішнього заняття. Попрацюємо детальніше з цим текстом. Спочатку прочитаємо, зробимо переклад, познайомимось із новими словами, а потім вже будемо виконувати різні лексичні вправи, щоб запам'ятати конструкції, речення та нові слова. Отже, текст має назву «Pour 1 euro de chocolat». Шоколаду на 1 євро. Pour 1 euro de chocolat. Отже, про що цей текст? Читаємо та перекладаємо. Маленький хлопчик заходить до магазину. Un petit garçon entre au magasin. Він каже продавцю. Il dit au vendeur. Добрий день, месьє. Дайте мені, будь ласка, на 1 євро шоколаду. Bonjour, monsieur. Donnez-moi, s'il vous plaît, pour 1 euro de chocolat. Продавець йде за своєю дробиною. Le vendeur va chercher son échelle. Son échelle. Нове слово. Échelle. Дробина. Échelle. Підіймається на самий верх. Monte tout en haut. Monte tout en haut. Tout en haut. На самий верх. Та бере на етажерці коробку з шоколадом. Et prend sur une étagère une boîte de chocolat. Він спускається. Il descend.
та обслуговує маленького хлопчика. Et sert le petit garçon. Et sert le petit garçon. Дієслово servir – обслуговувати. Il sert – він обслуговує. Puis il remonte. Puis il remonte. Потім він знову підіймається. Зверніть увагу на слово remonte. Воно складається із знайомого вам дієслова monter – підійматися та частки re – remonter – знову підійматися. Справа в тому, що частка re позначає повторювання дії. Знову, її можна додавати до вже знайомих вам дієслів. Наприклад, подивіться приклади. Tomber – падати, retomber – знову падати. Venir – приходити, revenir – знову приходити або повертатися. Reprendre – знову брати. Тобто, якщо ви зустрічаєте слово, яке починається з частки re, частки повторювання дії, ви повинні знати, що це дієслово ви вже знаєте, але додаєте слово знову при перекладі. Знову бере, знову падає. Retombe, revenir, reprendre, remettre. Отже, повертаємось до нашого речення. Puis il remonte sur l'échelle. Потім він знову підіймається по драбині. Remonte sur l'échelle et remet la boîte à sa place. Remet. Дієслово mettre – класти. Il remet. Він знову кладе коробку на своє місце. Il remet la boîte à sa place. Цей уривочок невеликий, але ви бачите, скільки нових слів та нюансів. Прочитаємо ще раз його без зупинок. Разом. Le vendeur va chercher son échelle, monte tout en haut et prend sur une étagère une boîte de chocolat. Il descend et sert le petit garçon. Puis, il remonte sur l'échelle et remet la boîte à sa place. Quelques minutes après, через кілька хвилин, ви знаєте, слово après перекладається після, потім. Але стосовно часу, quelques minutes après, через кілька хвилин, un autre petit garçon, інший маленький хлопчик, autre petit garçon, entre et dit, заходить та каже. Те ж саме речення. Bonjour, monsieur. Donnez-moi, s'il vous plaît, pour 1 euro de chocolat. Тут ви зустріли два нових слова. Autre – інший, après – через або згодом. Le vendeur monte à l'échelle. Вам же переклад зрозумілий. Продавець підіймається по драбині. Prend et sert le petit garçon. Prend et sert le petit garçon. Бере та обслуговує хлопчика. Puis il se dit. Зверніть увагу на частку se. Потім він собі каже. Se, тобто дія спрямована на себе. Se dit. Собі каже. Puis il se dit. Je laisse la boîte en bas. Je laisse. Дієслово laisser. Залишати, кидати. Je laisse la boîte. Я залишу коробку en bas. Унизу. En bas. En haut – це на горі. En bas – унизу. En haut – en bas. Puis il se dit. Je laisse la boîte en bas. Comme ça, comme ça. Ось так. S'il vient un autre petit garçon, якщо прийде інший маленький хлопчик. S'il vient un autre petit garçon, pour ne remonter pas. Pour ne remonter pas. Щоб не підійматися знову. Pour ne remonter pas. Читаємо ще раз цей уривок разом.
Le vendeur monte à l'échelle, prend et serre le petit garçon. Puis il se dit, je laisse la boîte en bas. Comme ça, s'il vient un autre petit garçon, pour ne remonter pas. Un moment après, ви бачите знову слово après, яке стосовно часу перекладається через. Un moment après, через деякий час. Un troisième petit garçon. Troisième. Trois – це 3. Troisième – третій. Як утворюється це слово? Зверніть увагу. До слова trois додаємо закінчення єм. Troisième – третій. Так само deuxième – другий, quatrième – четвертий, cinquième – п'ятий. Тобто до цифри ми додаємо закінчення єм. Un troisième petit garçon – третій маленький хлопчик – entre dans le magasin. Заходить до магазину. Le vendeur dit « Je suis sûr. Я впевнений. Je suis sûr. Зверніть увагу на слово sûr. Над літерою «ю» голосною стоїть такий домик, шапочка. Акцент французькою. Якщо його не буде на письмі, ми перекладемо це слово як sur на зверху. Тому писати його обов'язково потрібно. Je suis sûr. Я впевнений. Que tu veux pour 1 euro de chocolat. Що ти хочеш шоколаду на 1 євро. Non, monsieur. Ні, monsieur. Отже, порядкові числівники утворюються за допомогою додавання закінчення єм. Та вираз «je suis sûr» – «я впевнений». Запам'ятовуйте. Тоді продавець бере коробку. Alors, le vendeur prend la boîte. Підіймається по драбині, monte à l'échelle. Та ставить коробку на своє місце. Et remet la boîte à sa place. Знову ставить remet. Він спускається та питає у хлопчика. Il descend et demande au petit garçon. Отже, що тобі потрібно? Чого ти хочеш? Alors, qu'est-ce que tu veux? Alors, qu'est-ce que tu veux? Мені потрібно на 2 євро шоколаду, monsieur. Je voudrais pour 2 euros de chocolat, monsieur. Отже, ми прочитали з вами текст до кінця, розглянули нові слова, зробили переклад. А зараз працюйте разом із спікером. Повторюйте за ним кожне речення. Це вже у більш швидкому темпі. А вже потім, коли будете готові, прочитайте весь текст разом із спікером без зупинок. Відточуйте кожне слово, кожне речення. Працюємо! Écoutez le texte encore une fois, répétez-le phrase par phrase après la speakerine. Pour 1 euro de chocolat. Un petit garçon entre au magasin. Il dit au vendeur. Bonjour monsieur. Donnez-moi s'il vous plaît pour 1 euro de chocolat. Le vendeur va chercher son échelle, monte tout en haut et prend sur une étagère une boîte de chocolat. Il descend et serre le petit garçon. Puis il remonte sur l'échelle et remet la boîte à sa place. Quelques minutes après,
un autre petit garçon entre et dit « Bonjour monsieur, donnez-moi s'il vous plaît, pour 1 euro, de chocolat. » Le vendeur monte à l'échelle, prend la boîte, descend et sert le petit garçon. Puis il se dit « Je vais laisser la boîte en bas. Comme ça, s'il vient un autre petit garçon, je ne serai pas obligé de remonter. » Un moment après, un troisième petit garçon entre dans le magasin. Le vendeur lui dit « Toi, je suis sûr que tu veux pour 1 euro de chocolat. » « Non, monsieur. » Alors le vendeur prend la boîte, monte à l'échelle et remet la boîte à sa place. Il descend et demande au petit garçon « Alors, qu'est-ce que tu veux ? » « Je voudrais pour 2 euros de chocolat, monsieur. » Écoutez le texte pour 1 euro de chocolat. Suivez sur le livre. pour 1 euro de chocolat. Un petit garçon entre au magasin. Il dit au vendeur « Bonjour monsieur, donnez-moi s'il vous plaît, pour 1 euro, de chocolat. » Le vendeur va chercher son échelle, monte tout en haut et prend sur une étagère une boîte de chocolat. Il descend et sert le petit garçon. Puis il remonte sur l'échelle et remet la boîte à sa place. Quelques minutes après, un autre petit garçon entre et dit « Bonjour monsieur, donnez-moi s'il vous plaît, pour 1 euro, de chocolat. » Le vendeur monte à l'échelle, prend la boîte, descend et sert le petit garçon. Puis il se dit « Je vais laisser la boîte en bas. Comme ça, s'il vient un autre petit garçon, je ne serai pas obligé de remonter. » Un moment après, un troisième petit garçon entre dans le magasin. Le vendeur lui dit « Toi, je suis sûr que tu veux pour 1 euro de chocolat. » « Non, monsieur. » Alors le vendeur prend la boîte, monte à l'échelle et remet la boîte à sa place. Il descend et demande au petit garçon « Alors, qu'est-ce que tu veux ? » « Je voudrais pour 2 euros de chocolat, monsieur. » Exercice 6. Впевнена, що ви добре попрацювали над текстом, ви майже його запам'ятали, і вам буде неважко виконати вправу 6 та 7. Це вправи за текстом. В завданні потрібно знайти у тексті та прочитати такі речення, але, можливо, у вас вийде не шукати їх у тексті, а сказати по пам'яті, бо, можливо, ви вже їх запам'ятали, прочитавши цей текст кілька разів. Цю вправу ви виконуєте самостійно. Parlez français. Exercice 7. Traduisez les phrases en français. Фрази схожі на ті, що ви зустрічали у тексті. Виконайте цей переклад усно та письмово, а потім перевірте себе. Exercice 8. Теж для самостійного опрацювання. Ви бачите питання, прочитайте їх, зробіть переклад, а потім trouvez les réponses, знайдіть відповіді до них. Потренуйтесь ставити ці питання та давати на них відповіді. Exercice 9. Тема гроші. Бо як піти до магазину, не маючи грошей? Отже, гроші французькою буде l'argent.
L'argent. L'argent. Кишенькові гроші. Mon argent de poche. Argent de poche. Кишенькові гроші. Спробуємо дати відповіді на такі питання. As-tu de l'argent dans ta poche? As-tu de l'argent dans ta poche? Чи є у тебе гроші? Qui te donne cet argent? Qui te donne cet argent? Хто дає тобі гроші? В цій праві ми зустрінемо кілька ще нових слів. Крім l'argent. Je gagne. Я заробляю. Gagner – це заробляти. Gagner. Gagner. Je gagne. Je gagne. М'який звук на кінці слова. Je gagne. Я заробляю. Розглянемо речення. Що ти робиш для того, щоб мати гроші? Comment tu fais pour avoir de l'argent? Comment tu fais pour avoir de l'argent? Чи просиш ти у своєї мами тобі дати гроші? Tu demandes à ta mère de te donner de l'argent. Tu demandes à ta mère de te donner de l'argent. Повторюйте. Кожне речення. Pourquoi tu poses cette question? Pourquoi tu poses cette question? Чому ти задаєш це питання? Pourquoi tu poses cette question? Je gagne cet argent. Я заробляю ці гроші. Je gagne cet argent. J'ai beaucoup d'idées. J'ai beaucoup d'idées. У мене багато ідей. J'ai beaucoup d'idées. À 9 ans, c'est vrai? У 9 років? Це правда? À 9 ans, c'est vrai? Це така розмова між школярами. Перечитайте її потім ще раз та зверніть увагу на всі нові слова. Exercice 10. Mon argent de poche. Кишенькові гроші. Mon argent de poche. Журналіст питає у французьких школярів, де вони беруть саме гроші. Отже, журналіст питає: Comment as-tu ton argent de poche? Як у тебе з'являються кишенькові гроші? Comment as-tu ton argent de poche? Відповідає перший хлопчик, Марк. На свята я отримую гроші в подарунок від моїх бабусі та дідуся. Pour les fêtes, je reçois, я отримую, je reçois de l'argent en cadeau, у подарунок, en cadeau de mes grands-parents. Далі питає журналіст у Аліси. Qu'est-ce que tu fais? А що ти робиш? Qu'est-ce que tu fais? Я роблю покупки, наприклад. Je fais les courses, par exemple. Я допомагаю мамі. J'aide ma mère. Також я приглядаю за моєю молодшою сестрою. Je regarde ma sœur cadette. Je regarde ma sœur cadette. Як відповідає Поль на це питання журналіста? Батько мені дає кишенькові гроші, коли у мене гарні оцінки у школі. Papa me donne de l'argent quand j'ai des bonnes notes à l'école. Quand j'ai des bonnes notes à l'école. Мати мені дає гроші, коли я читаю книжки. Maman me donne de l'argent quand je lis des livres. Quand je lis des livres. Буває, мабуть, і таке. Отже, поділіться вашими ідеями. Partagez vos idées. Où vous prenez de l'argent de poche? Où vous prenez de l'argent de poche? Де ви берете кишенькові гроші? Поміркуйте та дайте відповідь на це питання. Exercice 11. А на що можна витрачати кишенькові гроші? І на що саме ти їх витрачаєш? Qu'est-ce que tu fais? Qu'est-ce que tu achètes? Або qu'achètes-tu? 3 варіанти питання. Qu'achètes-tu? Що ти купуєш? Qu'achètes-tu avec ton argent de poche? Оберіть з цих малюнків
те, на що ви витрачаєте ваші гроші, та побудуйте речення. Наприклад, avec mon argent de poche, j'achète, я купую, j'achète des livres. Avec mon argent de poche, j'achète les stylos. Або щось інше. Dites vos idées. Скажіть ваші ідеї. Dites vos idées. Цю вправу виконайте самостійно, усно та письмово. Exercice 12. Остання вправа на сьогодні. Ви бачите текст хлопчика, який з мамою прийшов до магазину. Давайте дізнаємося, що тут відбувається. Прочитаємо, перекладемо та, звичайно, вивчимо нові слова. Répétez après moi. Слухайте та повторюйте. Маленький Рірі приходить з мамою до магазину. Le petit Riri vient avec sa maman au magasin. Мати купує те, що вона хоче. Maman achète ce qu'elle veut. Maman achète ce qu'elle veut. А Рірі нічого не просить. Et Riri ne demande rien. Ne demande rien. Він слухняний. Il est sage. Il est sage. Продавець каже Рірі, щоб він взяв жменю цукерок. Le vendeur dit à Riri de prendre une poignée, жменя, une poignée de bonbons. Але Рірі не бере. Mais Riri ne prend pas. Mais Riri ne prend pas. Мій маленький, каже продавець, ти не любиш цукерки? Mon petit, dit le vendeur, tu n'aimes pas les bonbons? Навпаки, monsieur. Mais non, monsieur. Навпаки. Mais non, monsieur. J'aime beaucoup les bonbons. J'aime beaucoup les bonbons. Тоді чому ж ти не береш? Alors, pourquoi tu ne prends pas? Alors, pourquoi tu ne prends pas? Дайте мені цукерки своїми руками, будь ласка. Donnez-moi des bonbons vous-même. Vous-même. Ви самі. Vous-même. Donnez-moi les bonbons vous-même, s'il vous plaît. О, ти дуже вихований. О, tu es très poli. Très poli. Ти дуже вихований. Tu es très poli. Таку назву має цей текст. Un garçon poli. Вихований хлопчик. Poli. Прочитаємо цей уривок ще раз, а потім дочитаємо текст до кінця та дізнаємося, чим все закінчиться. Le petit Riri vient avec sa maman au magasin. Maman achète ce qu'elle veut et Riri ne demande rien. Il est sage. Le vendeur dit à Riri de prendre une poignée de bonbons. Mais Riri ne prend pas. Mon petit, dit le vendeur, tu n'aimes pas les bonbons? Mais non, monsieur, j'aime beaucoup les bonbons. Alors, pourquoi tu ne prends pas? Donnez-moi des bonbons vous-même, s'il vous plaît. Oh, tu es très poli. Та продавець дає Рірі жменю цукерок. Et le vendeur donne à Riri une poignée de bonbons. Коли вони виходять з магазину, quand ils sortent du magasin, коли, ils sortent, виходять, ils sortent. Maman dit à Riri. Мама каже Рірі. Мій дорогий, я тобою дуже задоволена. Mon cher, je suis très contente de toi. Je suis très contente de toi. Ти дуже вихований. Tu es très poli. Tu es très poli. Чому ти не брав цукерки сам своїми руками? Pourquoi tu ne prends pas des bonbons
toi-même, toi-même. Отже, чому? Дізнаємось. C'est parce qu'il a la main plus grande que moi. C'est parce qu'il a la main plus grande que moi. Чи зрозуміли ви? Тому що у нього рука більша за мою. Parce que la main plus grande que moi. Ось така відповідь хлопчика. Він має руку більше за мою. Il a la main plus grande que moi. Прочитайте цей текст ще раз та перекладіть самостійно. Переглянемо ще раз нові слова, які зустрілися в цьому тексті. Читаємо разом. Полі, toi-même, vous-même, une poignée, tiens, pourquoi? Parce que. Ils sortent. Les mots nouveaux – нові слова, додаткові, які ви зустріли під час заняття. Переглянемо, перечитаємо. Le prix, la barquette, le miel, une échelle, une étagère, servir, il sert, autre, après, laisser. En haut, en bas, je suis sûr. Troisième, l'argent, l'argent de poche, gagner, je gagne, partager, une poignée, quand, pourquoi, parce que. Vos devoirs et leçons – ваше завдання, як завжди, попрацювати з новою лексикою – це основне, головне ваше завдання. А щоб її запам'ятати, звичайно, виконайте всі ці вправи ще раз, перегляньте тексти, перечитайте, будуйте різні варіанти ситуативних діалогів. Головне, розмовляйте якомога більше, і вголос, і про себе у своїх думках. Також час від часу повторюйте лексику, яку ви вивчали на попередніх заняттях. Найкраще це робити за 10-15 хвилин до початку наступного заняття. Таким чином, кожного разу повторюючи лексику минулих занять, ви її назавжди закріплюєте у своїй пам'яті. Отже, виконайте всі вправи, перевірте себе та зустрінемось на наступному занятті. Обов'язково приєднуйтесь до наступного заняття, бо ми будемо розглядати граматичний матеріал. Нескладний, але дуже цікавий. La révision – перевірка самостійної роботи. Відповіді до вправ заняття 39-го. Exercice 4. Dites le prix des produits. Répétez après moi. Le lait, ça fait 1,20 €. Les bananes, ça fait 4 €. La viande, ça fait 25 €. Le miel, ça fait 2,30 €. Exercice 6. Les phrases de texte. Alors, le vendeur prend une boîte. Il monte sur l'échelle et met la boîte à sa place. Читайте разом зі мною. Quelques minutes après, un autre petit garçon entre au magasin et dit « Bonjour, monsieur. Je suis sûr que tu veux pour 1 € de chocolat. » Il descend et serre le garçon. « Alors, qu'est-ce que tu veux? » Exercice 7. Traduisons. Lisons ensemble. Читаємо разом. Nous entrons au magasin. Donnez-moi, s'il vous plaît, pour 2 € de fromage. Elle achète aussi 2 kilos de noix.
Elle prend la barquette en haut. Le vendeur remonte et reprend les noix. C'est quel prix? 4 € la barquette. Exercice 8. Les questions et les réponses. Lisons ensemble. Читаємо разом. Ça coûte combien? Ça coûte 12 €. C'est quel prix? 10,50 €. Je paye par carte? Mais oui. Vous prenez ce stylo à 5 €? Non, c'est cher. Je vous écoute. Je voudrais un croissant, s'il vous plaît.